Сквер пам'яті командира батальйону добровольчої армії Арата Андрія Гергерта та всіх, хто загинув у боях російсько-української війни, закладають поблизу Олишина. Організаторка толоки Валентина Базилюк каже, звала саджати дерева жителів свого старостинського округу і всіх побратимів, яким волонтерка допомагала на фронті протягом 7 років. Немає найдорожчого, чим віддати життя за побратима, за нас, за Україну. 7 років передова. В основному це волонтери, це ця громада, яка мене збирала. А хлопці оці, які є бойові командири, це ми з ними пройшли той шлях на сході. Посеред скверу встановили пам'ятний знак. Його відкривають мати комбата Андрія Гергерта Надія із В'ячеславом Івахом, братом 25-річного десантника Дмитра Іваха. Він загинув у бою за Донецький аеропорт. Капелан прочитав молитви за загиблих. Повсякчас і навіки віків. Амінь. Надія Гергерт приїхала на толоку зі Львова. Каже, не могла не приїхати. Це був мій обов'язок приїхати, тому що я впевнена, що син це бачить. Можливо, мені нададуть таку честь посадити чи дуба, чи смереку. Перше дерево у сквері посадила мати комбата, яка говорить із організаторкою толоки Валентиною Базилюк, знайома давно. Вона якраз була основним постачальником допомоги, харчів, продуктів і взагалі всього. Та така була підтримка мого сина. Та продовжує її син, який командував добровольчим батальйоном та перебував на сході з 14-го року. У віці 42 років минулого року помер від хвороби. У нього, каже, залишилася дружина і 4 дітей. Мати каже, її Андрій інакше вчинити не міг. Вирішив так. І так сталося. Теперішній командир батальйону Арата Андрій Копичин говорить, згадує побратима тільки добрим словом. Низькі втрати у нас серед бійців саме завдяки тому, що для нього життя кожного бійця було дуже-дуже важливим. І він дуже сильно пропускав через себе кожну втрату. Командир батальйону ОУН Олексій Колопов, уродженець Донецька, розповідає, з комбатом Черним познайомився на передовій. Його люди разом з моїми були в Водяному біля Маріуполя і в Широкіна. Це дуже талановита людина, я маю на увазі талановита як командир, дуже талановита, організована. Не знаю, в мене тільки були позитивні враження від нього. Сквер закладають біля дороги на площі 70 сотих сотня волонтерів. Вони висаджують 300 ялинок і 200 кущів ялівця. Раніше просто був трикутник, на якому росли звичайні дерева. Це справжня пам'ять про тих, хто загинув. І разом з тим ми дбаємо про свою екологію. В'ячеслав Івах каже, покинув свої повсякденні справи та приїхав саджати дерева, щоб жила пам'ять про всіх героїв-патріотів і його брата, захисника Донецького літовища. Я не міг не прийти, бо я би потім в першу чергу не поважав би сам себе. Я думаю, що його би тішило би, і я думаю, що його з неба тішить. Валентина Базилюк каже, сквер закладають не за гроші громади. Люди просто за свої кошти, хто як міг. З лісничого господарства, із Ярмолинець, із Віньковець, із Зінькова, із Новоушиці, Щепетівки. Ви знаєте, я вчора цілий день приймала ялинки. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.